Просто молодцы. Где ухо? То в глаз, то в ухо. Оце мати пристала. Усе терпе. То в глаз, то в ухо. І на голову залізла вже. Ще не виросла, вже на голову залізла. Це мені щось напоминає. Мені теж. Ди, другого. То не цічка, то твого братика уха. Може, я теж. А ви ж тігри... Ай, ой. А ну розберися з ними. Воспитай їх нормально. Щоб виросли нормальні люди оце з них. Такі вже очі подклюхалися. Дивіться, дивіться. А це одне не відкриває очі. А ну, розберися з ними. Друзі, бачиш? Поспитай. Зубами клац. Не, не. І що робить? Що робить? Де що робить?